Я переходжу до ще одного учасника, і хотілося б під бурхливі оплески розказати і нагадати, хто цей прекрасний чоловік. Олександр Абраменко, заслужений майстер спорту України, фахівець із лижної акробатики, олімпійський чемпіон 2018 року, срібний призер Олімпійських ігор 2022, перший віце-президент Федерації лижних видів спорту. Дякую, дякую. Дякую. Ти нещодавно виставив на благодійний аукціон дві золоті медалі. Наскільки важким для тебе було це рішення? Насправді не таким важким, як я думав, тому що ще після Олімпіади 22-го року, коли я повернувся додому і розпочалася війна, то взагалі це все от олімпійське, спортивне, воно взагалі відійшло на другий план. І це, як так сказати, минуле життя. От розпочалось нове з новими реаліями. І я з легкістю виставив їх на аукціон, щоб допомагати своєму народові. Дякую тобі. Дозволь потиснути руки. Дуже приємно особисто познайомитися.